Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 листопада. Сьогодні у випуску. Майже 400 колишніх чиновників люстровано, звітує Міністерство юстиції України. Безоплатна правова допомога. У Сумах обговорили новації у системі. Свято своїми руками. Сумська молодь готується до Дня студента. Майже 400 колишніх чиновників люстровані, звітує Міністерство юстиції України. Це говорить тільки перша хвиля так званої трудової люстрації. Далі покладаються на свідомість громадян, що війдуть до складу громадської ради та громадського люстраційного комітету. Мін'юсті переконують, сховатися від закону про очищення влади не вдасться нікому. Бо перевірятимуть не лише тих, хто претендує на посаду, а й тих, хто бажає її змінити. Міністерство юстиції створило та запустило у відкритий доступ на своєму сайті реєстр люстрованих чиновників. В списку – службовці, працівники Генпрокуратури, фіскальної служби, голови райадміністрації, які були звільнені у 10-денний строк з моменту набуття чинності закону. На даний час 354 особи внесено в цей реєстр, він в відкритому доступі і всі можуть пересвідчитись, на якій посаді особа перебувала в момент звільнення, і в реєстрі включено заборона про те, що ця особа не може протягом 10 років перебувати на державній посаді. Це, говорять в Мін'юсті, лише перша хвиля так званої трудової люстрації, коли автоматично звільняють посадовців, що більше року працювали на керівних посадах в період з 2010 по 2014 рік. Далі перевірка чекатиме всіх, хто претендує на посаду чи хоче приховатися за рахунок переведення на іншу. Якщо, наприклад, певний чиновник там намагається сховатись і перевестись, наприклад, з центрального апарату міністерства десь в територіальний орган, це йому не допоможе, оскільки при переведенні так само передбачено проходження всіх процедур в рамках реалізації закону про очищення влади. Далі в питаннях очищення влади міністерство покладається на свідому громаду. Саме тому оголосила публічний відбір кандидатів до громадської ради при Міністерстві юстиції, яка займатиметься розглядом скарг і заяв українців щодо конкретних держслужбовців, які будуть проходити люстраційну перевірку. Основний все ж таки зміст люстрації – це, як і закладено під час проведення перевірок, це перевірка майнового стану конкретного посадовця, перевірка на відповідність його доходам, реальному стилю життя. І тут, знаєте, тут немає жодних якихось зауважень до цієї перевірки. Якщо певний чиновник не може пояснити, звідки в нього є дохід, тут не може бути жодних питань щодо обґрунтованості і доцільності застосування тих обмежень, які подальшому будуть застосовані до такого чиновника. Аби не бути голослівним, Міністерство юстиції починає люстрацію зі свого апарату. Інформація по кожному чиновнику буде розміщена на відкритому веб-сайті. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Безоплатна правова допомога має бути якісною. Про це на круглому столі говорили посадовці, правоохоронці, судді та адвокати. Усі погоджуються з тим, що потрібно більш плідно працювати над впровадженням стандартів якості у цій системі. В Україні, зокрема у Сумській області, розвивається система надання безоплатної вторинної правової допомоги, державної гарантії у створенні рівних можливостей для доступу до правосуддя. Це захист від обвинувачення, представництво у судах та інших державних органах, а також складання документів процесуального характеру. Загалом, зазначають організатори круглого столу, система розвивається успішно, але має постійно вдосконалюватися. Кожному затриманому гарантовано надається адвокат системи безоплатної правової допомоги. Ми працюємо над розвитком якості цієї системи зараз, зокрема, впроваджуємо стандарти якості для адвокатів, навчаємо адвокатів, зокрема, проводимо каскадні тренінги в регіонах. Вочевидь, є певні проблеми в межах системи, і саме на вирішення цих проблем зараз, сьогодні, буде спрямована наша зустріч. Реалізовуються державні гарантії координаційний центр з надання безоплатної допомоги. Завдяки змінам у законодавстві його повноваження постійно розширюються.
ми надаємо правову допомогу особам, які були затримані не лише на протязі 72 годин, як було до цього, а на протязі всього кримінального провадження, тобто до завершення стадії. Також відбулися зміни щодо суб'єкта подання інформації до затримання. До зміни закону це були особи, які здійснюють затримання або вже правоохоронні органи. На даний час цю інформацію до нас може звернутися як сама затримана особа, так і її близькі родичі. Серед важливих нововведень – розширення кола суб'єктів, яким можна надавати правову допомогу. До нього потрапили засуджені особи, які перебувають у місцях позбавлення волі. Одне з питань круглого столу – проведення конкурсу з відбору адвокатів, що залучається до надання безоплатної допомоги. Уже, в принципі, адвокати почали розуміти важливість цього питання, і на сьогоднішній день у нашому реєстрі Сумської області це 86 адвокатів. Останній конкурс, який відбувся от буквально недавно, було 14 адвокатів. З цим погоджуються і представники судової системи, але зазначають, є винятки. А є, звичайно, адвокати, які прийдуть, сядуть, от сидять, стануть, ваша честь, я підтримую, дякую. І сядуть. І в дебатах, і не реплік, нічого немає. Значних проблем у системі надання безоплатної правової допомоги на території Сумської області учасники круглого столу не виявили. Зазначають, вони мають переважно технічний характер. Але задля удосконалення системи проведення обговорень і просвітницьких заходів має відбуватися постійно. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Експедиція на сонячний материк, національний колорит і культура Африки під час святкового концерту показали студенти СНАУ. Виш по праву можна назвати інтернаціональним. Сьогодні тут навчаються студенти із майже 20 країн світу. Під пульсуючі ритми африканських мелодій на сцені СНАУ відбувається яскраве дійство. Запальні та екзотичні, вони наче привіти з далеких світів, сонячних і неймовірно позитивних. Із динаміків лється голос їх батьківщини. Ті, для кого СНАУ став другою домівкою, знайомлять Виш із першою. Я дуже рада, тому що тут буде концерт, буде покажуть африканська культура. Ми будемо співати, ми будемо танцювати. І ми хочемо, люди в Україні знають, що буде траплятися сьогодні. Танець, як і пісня, здається, у них в крові. Every day I'm popping things, cause you know, cause I'm doing things. If you know what, cause we are feeling things. I don't care what you know, I'm feeling things, ay. I'm getting paid, if you know, cause I'm getting laid. Everybody say I'm getting paid and I'm getting said, oh. Yellow blue, Ukraine. Репер Сочима, студент-третєкурсник, до Сум приїхав із Нігерії. Тепер без цих стін себе не уявляє. I'm very happy to be a student of... Я дуже радий бути студентом Сумського національного аграрного університету. Мені надзвичайно приємно бути часткою цього вишу. Я задоволений, що сьогодні я навчаюся тут, в цьому університеті. Нехай Господь благословляє Україну. На святі присутні представники різних культур світу, кожна з яких багата своїми традиціями. Українські студенти також пізнають залюбки та вже добре знаються на смаках нашої кухні. Звісно, борщ мені дуже подобається, ваш борщ. І останніми з вами, якщо чесно, дуже добре подружимо. Україна – єдина країна, обов'язково це все знається. У мене є багато друзів, які ми часто завжди разом. Я вже вчився тут 4 роки зараз. І мені подобається, тому що красивий університет, красиво преподавати і хороше вчитися. Проявити себе у спорті, творчості та науці. Тим, хто обирає виш, СНАУ надає широкі можливості. Двері відкриті для кожного. Більше 350 студентів вже з 18 країн світу. Це і Туркменістан, і Турція, і Нігерія, і Замбія, і Зімбабве, і Ангола, і Єгипет. Що стосується наших студентів, то вони також активно працюють на міжнародний імідж нашого університету. Ежегодно ми відправляємо 300-350 студентів в країни Європи, Австралії для проходження стажування і практики. Африканський континент – другий за розміром після Євразії. Мистецтво його народів, захоплюючи самобутнє, поєднує у собі різні культури, тим і цікаве. Більшість тих, хто сьогодні втілює на сцені яскраві образи, вже у понеділок сяде за парти у звичному європейському одязі. Але у серці ще довго лунатимуть африканські тамтами, як згадка про таку далеку, але рідну батьківщину. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.
Студенти знають, як завжди бути у доброму гуморі. Тим більше, коли не за горами Міжнародний день студентів. Своє свято люблять і вміють веселитися, а ще організовувати. Аби максимально врахувати всі побажання молоді Сум, створений організаційний комітет. Він складається з представників самих університетів і професійно-технічних навчальних закладів. Що планують цьогоріч, знає Ніна Паустовська. Від сесії до сесії живуть студенти весело, але 17 листопада для них особлива дата. Цьогоріч до свята започаткували новий формат – вітання від вишу до вишу. Аби все пройшло за смаком молоді, самі взялися за приготування. У кожному вищому навчальному закладі є творче привітання самих господарів студентів для студентів інших вузів. Кожен вуз запрошує інших студентів, порядка десь приблизно десь 50 осіб активні студенти, які приїжджають, вони готують свою конкурсну програму, свої привітання для інших студентів, а потім вже гості, студенти з інших університетів, вони проводять екскурсію. Стимулом святкових заходів буде перехідний знак якості. Підтвердити статус студентством рекомендовано можна буде за рік. До акції вже долучилися провідні навчальні заклади обласного центру. На черзі Глухівський національний педагогічний університет імені Довженка. Тамтешні вихованці готові вступити у боротьбу за трофей. До того ж, змагання будуть і на спортивних доріжках та аренах Сум. Змагання з пейнтболу відбудеться 15 листопада на базі парку «Казка», куди будуть запрошені всі команди, це 12 команд з міста, представники 5 університетів і 7 коледжів міста, по 5 осіб з кожного, які будуть протягом 4-5 годин змагатися між собою і отримують відповідні відзнаки за свої заслуги. Прихильники боулінгу та більярду також зможуть помірятися силами. Знайдеться місце і для аматорів. Відкритий турнір з більярду і боулінгу відбудеться 16 листопада на базі спортивно-розважального комплексу «Більбоу» на 11 годину, куди всіх вас теж запрошуємо подивитися, які спритні і гарні наші студенти. Апогеєм свята, обіцяють організатори, стане молодіжна програма «Студентс» на зразок відомого українського шоу. 21 листопада у легкоатлетичному манежі УАБС в ній візьмуть участь близько 400 студентів. Вже навесні 2015-го до танцювального марафону зможуть приєднатись вихованці коледжів, училищ і навіть шкіл. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ролик до Дня працівників телебачення, радіо та зв'язку «Зворотній бік професії телевізійник». З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.